шкрепнуть. Ей, Господи. Забула на шпаргаті якось.
Ой. Ой. Та тут є мурашник, та я вже що насипали солярки тут. Ну, та то ж має бути там у середині. Та не було. Так, оце геть таке. Ще б ще був бачок стягати. Так навчилася. Бо я йшов у них два сидя на лавці під вікном. Я собі один мене то не цікавить. А Івана як було, знала, було закликала, але він казав, що я до Марійки ти. Так, все, бензин гайдеться, все тобі гайдеться. А пенсію він на соціальній не встиг переоформити документи. Це аж 3 місяці буде. Коті собі ся, бо я тут у нас і підлежу, і не вмівся. Ні, я собі так. Кладіть ліку. А там можна перше. Ой, то треба взяти слоєк літровити і в слоєк. Бо мені в бачатки що це. Це ж слоєк. Тут висиплю. Найте сохне. Толока в нього заросла теж так само. Виходжу на дуба, ну тут під дубом. Угу. Нічого. Зараз не буду тримати. То це все попилити? Що ж на лотки треба? І на лотки. Десь або на латочку кусь буде. Ага, це на лату так лише, просто. Так. Чекайте, Івана Іван на чим хаті. ага, він буде закладати. Він не має закладати, бо він не від закладу. Але це в чим так? Це куди-небудь лише.
це я тут таке це все робила. А таку кась. Я йду мені ті ланці пилити ці корці. Ну не буде. Що вчорашню що? Це не вчорашню що? Не буде. Але то він легко пилив, це ся ти нейкою холєруш. Зачепив ти впилив вчора. І що ви так підпору дасть? Але Соня це не поміняєш. Це буде отак. Та здоров'я. А, то значить цей треба мені. Рушник покупаєте, дзвоню. Я це мало люблю, що палірку розкусити. Просто в'їжджав, а тут прибити ти. Що ж собі придумаємо? Бачу. О, ну, ого. Добре.
лишимо, то й там удариш вище підпорували. Але це м'ясо. Світ квітки. Як добре, що їх Петеру. ти направ його. Ну то вже заросło. Зараз. Петеру. І голки зелені. Тебе. Знаєш, що ведуть? Ламиться звідси. Ні, вони вже не мають все не бігуть. Зробила забастовку щось. А по догоніті то бігом не гоні. Тут є світ. Я його вигнав. Ага. О. Тоді прибивай ще одну тим великим. Я вже там. І печені не їж.